онлайн, 2499. Так просто. 52 власне поверхні. Кожен апарат підійде. Чи тут маленький бітрейт мусить бути, щоб передавати? Люба фігня з інтернетом, от і все. Ні, ну це ж без інтернету, правильно? Чи... Це інтернетом. З інтернетом, якщо модем вже є, то вже інтернет. Ну, в принципі, затримка найде на одну хвилину. Ні, модем в'їбав, щоб гроші не їло. І з модам утілки, і все. А звичайний DSLR не можна так підключити? Ви нормальні, що? Можна теж. Це треба говорити з техніками. Все, добре, я пішла. А є пропустка праси чи нема такого? Є, звичайно, все є. Можете нам подарувати, ви собі ще таку не йдете? Ну, зараз, якщо ви хочете в мене камеру взяти? Вони будуть обварені. А чим я буду працювати? Ви що, хлопці, ходите? У вас що, нема більше? Пішла з камерою, повернулася без камери, як це так? Крали, скаже тебе. Нормально. Кажу, на мене напали тітушки, але ж бачите, всі нас дивляться, всі нам пишуть коментарі. Як же так? Ви хочете в мене камеру забрати? А там не пускають мене. Кажуть, що не можна. Кажуть, що все. Не можна, там все, тоді я пішла. А тут можна, так? Значить, тут же не можна. А вас таких набирають в пресу? Яких таких? Таких пиздец красавих, я маю. А з Києва? З Києва я. З Києва. Все, хлопці, бувайте, що побачимося. Ще повернемося. Грійтеся, тримайтеся. Людей годують, що такі худенькі ходять. Така в мене статура. Кажуть, що я дуже худенька, я нічого не їм. Взагалі. Хочуть мене нагодувати, вже який раз. Тільки я приходжу на Грушевського, мене хочуть або нагодувати, або посадити погрітися, або хочуть забрати на барикади. Я зараз іду через попіл. Ой. Хлопці, тримайтеся, скоро побачимося. Сьогодні мені розказували анекдоти. Я сама ходила і розказувала, що знакшалт. Ну, власне, я люблю анекдоти і розказувала анекдот про москалів. Ну, тому що зараз вони актуальні. Такий анекдот. На конкурсі «Україна вчила москалів» переміг дядько Михайло, який виклав на паркані п'ятиметровий надпис «Україна вчила москалів». Очима москалів виклав. Насправді я так жартую своїми нежурналістськими жартами. Знаєте, є росіяни, а є дійсно москалі. Росіяни — це теж народ, який потерпає від репресій. Так, це так, теж насправді так є. Просто сьогодні, до речі, прийшла хода за Болотне, і там, власне, піднімалася тема українського питання. Власне, підтримувався питання Майдану. Тобто вони були солідарні з нами. От, наприклад, в Харкові теж, в Запоріжжі буде Майдан. Зараз, просто так все відбувається. Добре, я ще скоро прийду. Хотіла щось зазняти трохи Хрещатика, піти до КМДА, а потім погрітися і потім знову назад. Ну, бережіться. Так, бережіться і може, не знаю, може охоронця повинен якогось. Та я не сама, я з камерою, що, хлопці? Ну, камера... Камера все бачить. Ну, знаєте, 2 місяці доказала, що камера нічого не значить. Ну, в принципі, так. Все, хлопці, бувайте. Бувайте, що побачимося. Так, так. В принципі, я... I can see something. There is briquettes also. I'm just now I'm coming to Grushevsko, to the first line. And then to the another side. Доброї ночі, хлопці! Як стоїться? Що я маньяк? Я отомстив за свої 2 контузії. Героям слава! Я отомстив за 4 осколки. Тут можна вийти чи там можна вийти? Там можна, хочете виходити. Я за все отомстив. Бо там мене хотіло телефон взяти, я не хочу до них. Слушай, класний телефон. Телефон? Да, это телефон. А яка преса? Спільна ТВ. А вы оставите свой номер? Я тоже хочу взять ваш номер. Это Samsung, я знаю, короче. А как вас зовут, девушка? Оля меня зовут. А вы замужем? Нет.
Значит, есть надежда. А сейчас надежда. На что надея? Девушка, вы любите героев? Герои любите? Люблю героев. Ну вот мы герои. Да здесь куда ни посмотри, одни герои. Всех не можешь любить одночасно. Так, тихо, отставить боец. Я с женой разговариваю. Какие у вас заявы? А чему я про себя не знаю? Мужчины все в форме. Вы не знаете почему? Не-а. Олечка, я не хочу оглашать это прилюдно. Оля, вы можете мне стать на камеру? Вы были просто в шоке тогда. Да, я сбережу видео, чекайте. Вы запамятовали самое главное, что мы поставили шоу. Thank you very much for your work. Okay, I will after 1 minute and then stream also for you. Just say my